14 листопада театр одного актора «Крик» запрошує любителів сучасного мистецтва на музичну виставу «Контакт. Сонце в очах твоїх». На вас очікує поезія, роздуми, музика, саксофон. Актор і режисер вистави – народний артист України Михайло Мельник. Початок о 18-й годині. Дніпровський технічно-історичний музей машини часу запрошує на виставку «Схід-Захід» до 30-річчя падіння Берлінського муру. Виставка проводиться в рамках тижнів Німеччини в Україні. В основі експозиції – історія штучного розподілу Німеччини навпіл, що сталося після Другої світової війни. В експозиції виставки близько 50 автоекспонатів, понад 200 предметів побуту, дитячі іграшки. Виставка працює щодня. Дніпровська нова бібліотека запрошує на художню виставку «Альони Забіяки». В експозиції представлено 12 картин, виконаних акрилом, пейзажі, натюрморти, сюжетні композиції. Виставку можна переглянути до 18 грудня. Вхід вільний. Виставка пожежно-рятувальної служби Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області запрошує дізнатися більше про історію створення, становлення і функціонування пожежної охорони, рятувальної служби та цивільного захисту. Оглянути експонати можна у будні дні з 9 до 17 години за адресою вулиця Савченка, 2. Вхід вільний.